Юні одеські спортсмени вдало виступили на чемпіонаті Європи з черлідингу у Нідерландах. На змаганнях наш регіон представляли 5 дуетів у номінаціях джаз, чер та фристайл. Здобуток одеських пар – 4 золота, срібло та 2 бронзи. В аеропорту команду переможців обласної федерації зустрічали батьки та уболівальники. Мені дуже сподобалось награждення. Чому? Ну, награждение понравилось, потому что ты смотришь, думаешь, первое место, пожалуйста, первое. И когда получилось, что думаешь? Ура!